плакала. Погана прикмета. Точно з кимось посварюся. Ага, я навіть знаю з ким. Дивитися треба, що робиш. Ха-ха-ха, Молька, спокійно. Що ж робити? Хай там що, я мовчатиму. Мамо, коли буде обід? Ну, ма, ну скажи щось, коли обід? Мамо, я розбила дзеркало. Юлечко, ти не порізалася? Та ні, через розбите дзеркало я 7 років заміж не вийду. Забобон, старий як світ. Дзеркало і заміжжя. Бідолашко, через 7 років їй буде цілих 13. Кохана, ти чому не відповідаєш на дзвінки? Фу, що це так смердить? Сміття не встигли винести. А після 6 вечора не можна. Погана прикмета. Навіть молі добре знають, забувають.